В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Україна отримала нові постачання зброї і боєприпасів, серед них є і нові системи протиповітряної оборони. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський за підсумками щоденної селекторної наради 26 липня. Цитую, є підсилення для нашої системи ППО, його спрямують туди, де зараз найбільше потрібно, відзначив Зеленський. Більше розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександр, ми вас вітаємо, вдячні, що ви з нами. Вітаю. Президент не сказав, куди саме спрямують ППО. Ваші думки з цього приводу і чи отримає Одеса якісь системи захисту, на вашу думку? Ну, Одесі дійсно зараз, Одесі та області загалом, необхідні нові системи протиповітряної оборони, сучасні ППО. Але треба розуміти, які саме типи ми отримали. Тому що заява пана президента, вона все ж таки не має якоїсь конкретики, не було названо безпосередньо номенклатуру тих засобів протиповітряної оборони, які ми отримали. Тому з цього можна робити висновки. Що нам зараз потрібно? Чи потрібні нам усі зразки малого, середнього, великого радіусу дії? Так, безумовно, у будь-якому разі. Але найбільше ми зараз потребуємо саме великого радіусу дії, найсучасніше ЗРК «Петріот» або «СМПТ». Особливо я б робив би акцент, наприклад, на «СМПТ». Тому що в них є можливість перехоплення надшвидких цілей, надзвукових цілей на наднизьких висотах. І вони саме мають рекорд по перехопленню таких цілей, а саме до таких відносяться ракети П-800 «Онікс». Отже, нам треба перехоплювати Х-22, нам треба перехоплювати «Іскандер-М», нам треба перехоплювати П-800 «Онікс», як демонструють останні обстріли Одеси та області. Тому нам і потрібно в першу чергу саме такі комплекси. І я думаю про роботу їх, ми вже згодом дізнаємося, так? Тому що, мені здається, вже одесити почали відрізняти по звукам, ось щось новеньке, мабуть, у наших ППО з'явилося. Чи помічаєте ви це? Ну, ви більш технічно знаєте, а чи по звукам дійсно відрізняєте, що є якесь технічне посилення вже на Одещині? Ну, не можу говорити про те, що є воно чи ні, можу сказати лише те, що поки що в нас ЗРК «Петріот» не присутні. Це точно. Бо коли працює ЗРК «Петріот», то я думаю, усі одесити це одразу зрозуміють. Це неможливо переплутати роботу цього комплексу з будь-яким іншим. Учора відбулася масована ракетна атака з боку Російської Федерації. Було зафіксовано пуски 36 ракет із 8 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Знищено 36 повітряних цілей. Це 3 крилаті ракети «Калібр» і 33 крилаті ракети Х-101 і Х-555. Що це за ракети? Що ми про них знаємо? Це найбільш масовніші ракети у виробництві у росіян серед усіх крилатих А-101, 555, а їх виробляють на більшу кількість, і вони завжди відігравали превалюючу роль у ракетних обстрілах, у терорі проти населення України. З 24 червня їх не використовували взагалі. Це говорило про те, що вони накопичують боєкомплект. Виникали питання накопичення боєкомплекту саме для цього, для чого відбувається, для удару на День Незалежності масованого, або це підготовка до опалювального сезону, або щось інше. Ну, ось ми бачимо, що все ж таки та пауза з використанням цих ракет, вона була чимось іншим. Ну і результативність, майже місяць вони їх накоплювали, і з 36 було знищено 33, що демонструє високий рівень ефективності нашої протиповітряної оборони більше, ніж 95%. Олександр, які ще ракети на озброєнні вони, росіяни, зараз мають? І що відомо, можливо, про нове накопичення? Отак, як було з цими ракетами, про які тільки що говорили з вами? Ну, поки що в них накопичення не відбувається. Єдина номенклатура, до якої це накопичення стосувалося, це були саме Х-101 555. Зараз їм треба відновлювати це накопичування саме цієї номенклатури. А загально
А в них в виробництві, окрім Х-101-555, є Х-59, КРМБ «Калібр», «Онікси» вони також виробляють. Х-22 – це переважно відновлення тих, що знаходяться на збереженні ракет, та їх модернізація до рівня Х-32. Ну і, звісно ж, «Іскандер-М» і «Іскандер-К». А які взагалі потужності є на території Російської Федерації або, можливо, їхніх партнерів, так, які готові надавати зброю для виготовлення зброї? Якщо ми кажемо саме про ракети, то на сьогодні можливості Росії в виробництві – це приблизно 35-40 ракет Х-101-555 на місяць. Це приблизно 25-30 КРМБ «Калібр» на місяць, це приблизно десь 4-6, мабуть, трохи більше «Іскандерів М», саме модифікації «М» на місяць. А це від 2 до 4 максимум, це максимум кинжалів, хоча переважно це не більш 2 одиниць на місяць вони виробляють. Така сама кількість П-800. «Онікс», ну і безумовно в них є ще виробництво інших авіаційних ракет тактичного значення, ну, наприклад, ті ж самі Х-59 та інші. Тому вони досі не налагодили масштабного серійного виробництва, в них все виробляється досить обмежено. Ще таке питання. США днями оголосили про новий пакет військової допомоги для України на 400 мільйонів доларів. В цей пакет увійшли боєприпаси до ЗРК «Петріот», «Насамс», «Хаймарс». Та це, на вашу думку, наскільки це потужна підтримка? Для нас дуже важливо зараз готувати резерви для нашої протиповітряної оборони, але загально, якщо ми говоримо про цей пакет, то ми бачимо, що там об'єднані між собою як типи озброєння наступального характеру та боєприпаси для озброєння наступального характеру, так і оборонного. Також мається на увазі протиповітряної оборони. Тому це комплексна допомога, скажімо так, планова, саме планова, тому що вона, якщо ми говоримо ось про боєприпаси для артилерії, вона має саме ті зразки цих боєприпасів, які необхідні для артилерії, для танків, для того, щоб тримати необхідний рівень щодобової кількості пострілів в найближчі 2-3 тижні. А щодо потужності ППО, ми вже неодноразово і ви відмітили, бачили, як працює наша протиповітряна оборона, майже на 100%, і ми дуже вдячні їм за таку ефективну роботу. Все-таки, щоб ще краще захищати небо по установкам, скільки нам ще потрібно, і чи взагалі є розмови, чи чекати цих установок для України? Ну так, ми можемо їх очікувати від наших партнерів, але питання саме у часі. Як мінімум, нам ще потрібно 5 батарей. Це саме показник як мінімум. Для того, щоб закрити хоча б частково міста мільйонники. Окрім цього, треба ще й розраховувати на закриття областей та створення буферу безпеки. Це я кажу про 5 батарей комплексів великого радіусу дії. Мінімум 5 батарей, таких як ЗРК «Петріот» та «СМТ». Безумовно, окрім цього, потрібні ще комплекси малого та середнього радіусу дії, до яких відносяться «Айріс-Ті», «Насамс», «Алвістормер», «Краталь» і інші. Отже, загальна кількість, як ми розуміємо, значно більша, ніж ось цей мінімальний показник тільки одного ешелону. А що ми вже мали на озброєнні, українському озброєнні? Те, чим зараз користуємося, тому що, от, наприклад, представник зенітних ракетних військ розповідав, що, звісно, у нас є ще ті старі наші запаси, так? Ми щось маємо. Що ми маємо, Олександре? Якщо ми говоримо про старі зразки, то це переважно саме радянські. Це комплекс С-300, модифікація С-300. Це ЗРК «Бук», це також ЗРК «Тор». До речі, у нас є і трофейні ЗРК «Тор М2», які ми саме затрофеяли у російських окупантів, та інші їх модифікації. Навіть є ЗРГК «Панцер С-1».
Є відповідно і малого, середнього радіусу дії комплекси. Малого радіусу дії – це та ж сама стріла, оса. Є зеніті самохідні установки, такі як «Шилка» та ЗРГК «Тунгуска». Тобто ось це комплекс саме радянського типу, який ми використовуємо. Окрім цього, не забуваємо про С-125, які також використовуються. Але все це недостатньо ефективно, якщо ми кажемо про такі ракети, як Х-22, П-800 «Онікс», «Іскандер-М» або Х-47М2 «Кинжал». Для цього, безумовно, треба саме сучасні комплекси, такі як «Петріот» та «СМТ». І наскільки потужне виробництво в Україні, аби постачати ось ці для радянських зразків, так, ось ці запаси, чи як це відбувається? Поясніть, будь ласка. Відсутнє. Ну, фактично, в нас відсутнє виробництво до них необхідних боєприпасів. Ну, тобто, зенітно-управляємих ракет. От, воно зараз відсутнє. Ми переважно використовуємо як власні запаси, які залишились, так, запаси країн Східної Європи або інших країн, в яких також на озброєнні знаходилися такі комплекси. Я вам вдячна за час, що приділили, вдячна, що ввімкнулися. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі.